Кажуть, що справжній актор мав народитися із даром гіпнотизму. Мабуть, його таємницями володіла Марія Заньковецька. Перед відкриттям завіси вона проговорювала собі, наче чаклуючи. А зараз ви будете мої. Схочу – будете плакати, схочу – будете сміятися. І за 10-15 хвилин перебування на сцені їй це вдавалося. Ця маленька тендітна жінка одним порухом руки, фразою, кинутою тихим голосом, полонила серця людей, приворожуючи їх. Це про неї Панас Саксаганський говорив: такі актори народжуються раз на століття. А взаємини із Садовським, незважаючи на усі його дрібні захоплення і численні романи, він все одно повертався до неї. Їхній взаємний потяг просто ніколи не припинявся. Фундатори нашого театру були людьми, а не манекенами. Талант і ефектна зовнішність Садовського завжди вабили до нього залицяльниць. Це ображало Марію до глибини душі. Вона вступала в конфлікт з собою і своїми принципами. Це неодноразово призводило до розривів з коханим, заради якого вона пожертвувала своїм душевним спокоєм. Моя бідна кицюню, що люблю я лише тебе одну і ніколи любить другу не буду, у цьому свідок Бог. Що я буваю грубий, у цьому винюсь перед тобою, але в цьому винна моя природа. Для чого ж ти, моя крихітко, різними плітками театральними розстроїла себе? Що найменший натяк хвилює тебе сильно до потрясіння нервової системи. Чого ж ти така недовірлива, і тебе не можна переконати ні в чому? Я ж клянусь небом. Я образив тебе, то прости мені мою провину і не кидай мене. Садовський турбувався про неї, про її талант. У 1889 році він створив свою окрему трупу, орієнтуючи репертуар на Заньковецьку, і сам ставив спектаклі для неї. Йому належить заслуга відкриття першого стаціонарного театру у Києві. До того наші театри могли лише мандрувати. Вони удвох вели репертуар як прекрасні партнери. У цьому творчому союзі все ж домінував талант Марії Заньковецької, а Микола Карпович не завжди умів з цим погодитись і бунтував по-своєму. Чим далі вони йшли поруч по дорозі життя, їхній художній союз зміцнішав, слава їх зростала, але в особистих стосунках все ускладнювалось. Він давав для цього приводи. Її нерви не витримували, і вона хворіла. Раптово їхала кудись, залишаючи театр. Звичайно, відсутність головної артистки позначалася на діяльності колективу, і він втрачав популярність. Садовський шаленів, оскільки трупа втрачала і великі гроші. Тому він не хотів іти на поступки. А Марія Костянтинівна починала тужити за ним і шукала шляхи примирення. Зверталася до його брата Карпенка Карого, слізно прохаючи їх помирити. Мирилися усю ніч. Садовський кричав на Марію Костянтинівну, що через неї втратив більше як 6 тисяч, і по шиї заборгований. «Ваню», – звернулася Заньковецька до Карого, – «будь свідком», і урочисто поклала перед Садовським пачку асигнацій. Шторм стих, наступив штиль. Часом свідками їхніх примирень ставало дуже багато людей, адже вони обоє були артисти і дуже сильно проживали свою драму. Якось на Масницю 1899 року українські актори грали виставу «Циганка Аза» у Херсоні. У ролі Василя був Садовський, Азу грала молода артистка Любов Ліницька. Але події розгорталися по обидва боки рампи. Щойно піднялася завіса, увага глядачів переключилася у партер. По ньому гордовито йшла елегантно вдягнена у красивій білій перуці чарівна дама Заньковецька із білою трояндою в руці. Шляхетна дама зайняла місце у першому ряду партеру. Усю виставу вона не зводила очей з героя. А коли актори прямували на поклін, Марія Костянтинівна піднялася і, наблизившись до рампи, кинула до ніг Садовського білу троянду. Засяявши радістю, він нахилився, підняв квітку кохання, підніс до уст і поцілував, дивлячись у вічі Марії. Публіка аплодувала їм, захоплена хвилею почуттів, збуджена тим, що відбувалося на їх очах. А між тим особиста драма уславленої і обожнюваної артистки наближалася до фіналу. Ні для кого вже не були секретом постійні любовні історії Садовського із різними жінками. Зазвичай його обранницями були молоді артистки. У нього були позашлюбні діти.
Сина Юрка він привіз у Ніжин, де Марія Костянтинівна заходилася із своєю матір'ю турбуватися про нього. Хлопчик настільки прив'язався до них, що почав Заньковецьку називати мамою. Коли Марія і Садовський розходилися, хлопчик починав сумувати і страждати за мамою. Відомо, що Марія Костянтинівна любила і підтримувала молодь. І особливо прикро було тоді, коли між нею і коханим ставала її протеже. Час робити якісь страшні перетворення. Ми перестаємо бачити тими ж очима, любити тим серцем. Настає день, коли звук голосу, який глибоко хвилював нас колись, стає нам неприємним. І ми питаємо себе, ось цю істоту я так любила? Вона набралася мужності і у 1909 році пішла від Садовського назавжди. Довелося покинути і дорогий для неї театр, але цього разу вороття вже не було. Мені потрібна категорична відповідь. Граєш ти у трупі чи ні? Якщо граєш, питання вичерпане, якщо ні, теж. Але я повинен це знати. Питання про твою відсутність у трупі може бути підняте у пресі з небажаними коментарями, як для тебе, так і для мене. Треба дати відповідь вмотивовану. Думаю, чоловік не повинен кидати жінку сам, а із ввічливості надати це задоволення їй. Треба вміти пощадити те останнє, що залишилося їй на втіху, її жіночу гордість. Настав час її вшанувати. І в якому стані я повинна бути як артистка, коли мене мучили як людину. При першій зраді вона готова була на самогубство. Тепер уже філософськи могла поглянути на такі ж події. Драма спільного життя Садовського і Заньковецької завершилася. 1918 року Микола Карпович емігрував за кордон. Його театр працював в Ужгороді. А Марія Костянтинівна переїхала до Києва і оселилася в будинку, який раніше належав родині її сестри Лідії, по Великій Васильківській, 121. Вона перейшла на ролі літніх жінок і грала уже терпелиху в Наталці Полтавці. Знаходячись у розлуці, вони продовжували цікавитися життям одне одного у спільних знайомих, адже не були чужими людьми. Він вшанував її 40-річний ювілей виставою Гандзя в Ужгороді, надіслав привітальну телеграму, а також грошовий збір із спектакля у розмірі 883 карбованця. Одержала ваш лист саме у таку годину, коли негарно міркувала, бо лежала хвора з високою температурою, і через те за мене по моєму проханню відписав мій лікар. Мені сказали, що я зробила негречний вчинок, не написала вам сама і що вас образила. О Боже праведний, я вже така далека від образ, мені так недовго зосталося жити. Нікого не хочу ображати. І вас. Спасибі за все. Бажаю вам всього найкращого. Марія Адасовська-Заньковецька. Остання їхня зустріч відбулася 1926 року, коли Садовський повернувся з еміграції. Він наважився навідатися до Марії Костянтинівни. Але вона не витримала, почала згадувати і дорікати за минуле. Тож відновити теплі дружні стосунки не вдалося, і він пішов від неї, ображений. Ми дві пісні з тобою про прекрасне і рідне, тільки пісні такі, що по-різному співаються. Тож простимось навіки, розійдемось з тобою, розійдемось без сліз та печалі. Вірно так судилося долею, що з тобою ми щастя не знали. В лютому 33-го у Миколи Садовського стався крововилив у мозок. Паралізувало лівий бік, втратив мову. Садовського поклали до клініки Миколи Стражеска. Перечуваючи недобре, Марія Костянтинівна Заньковецька, яка вже роками не виходила у світ, пише листа до Панаса Саксаганського. «Я готова на все, аби Микола видужав. Я все ще його кохаю». Коли Марії Костянтинівни повідомили про смерть Садовського, вона вже не виходила з дому і попросила покласти у його труну від неї ладанку, на знак того, що вона все йому вибачила. Оце й було її останнє прощай своєму великому коханню. Жалобний кортеж направився на Велику Васильківську, повз колишній Троїцький театр Садовського, і далі повз будиночок Заньковецької. Небога Наталя підвела її до вікна, і Марія Костянтинівна дивилася, поки видно було катафалк. «Прощай, мій старий друже, зрадливий та коханий.
Не знала вона, що якось він признався Панасові Саксаганському. Я винен перед Марусею. Тяжко винен. Хотів їй сказати при останній нашій зустрічі, та не зміг. За рік і вона пішла з життя. Її поховали поруч із Садовським на Байковому кладовищі, бо вони присвятили своє життя єдиній справі. Ми дві пісні з тобою.